У сервісних центрах МВС з'явилися нові можливості для власників автотранспорту. Зміни стосуються процедури першої реєстрації нових авто на території України та онлайн-бронювання номерних знаків. Відтепер автосалони зможуть самостійно реєструвати транспортні засоби від імені покупця. І оскільки нові авто не потребують огляду експертною службою, так звані транзитні номерні знаки стають необов'язковими. Ця новація, кажуть у МВС, зекономить українцям час і гроші. Перша новація стосується, перш за все, роботи автосалонів. Громадяни, які хотіли би придбати новий автомобіль, відтепер мають змогу оформити в цифровому форматі акт приймання передачі та довіреність на представника автосалону, який здійснить усі необхідні реєстраційні дії в сервісному центрі МВС замість людини. Тобто людині вже не буде необхідності після автосалону на транзитних номерах добиратися до сервісного центру МВС та проходити процедуру реєстрації. В свою чергу це дозволило і зробити добровільним видачу транзитних номерних знаків. Це, перш за все, добре, тому що пластику в країні стане менше, це так, гумор, але насправді це значно спрощує процедуру державної реєстрації. Це також стало наслідком того, що експертне дослідження на сьогоднішній день є добровільним, адже на новий транспортний засіб немає необхідності цього робити, і так власник автосалону може повністю зробити всі дії замість громадянина, який придбав автомобіль. Це значно швидше, простіше та зручніше для громадян. Ще одне нововведення – онлайн-послуга бронювання номерних знаків. На сайті головного сервісного центру МВС власник автівки може ознайомитися із усіма наявними комбінаціями в тому чи іншому територіальному сервісному центрі, опісля забронювати бажану в електронному кабінеті водія. На сьогоднішній день вже запроваджено технічну можливість забронювати через електронний кабінет водія на веб-сайті МВС, а в найближчому майбутньому це можна буде зробити за допомогою застосунку Дія. Як це працює? Заходячи в електронний кабінет водія, ви обираєте послугу бронювання номерних знаків, обираєте бажану комбінацію – платну або безкоштовну. За безкоштовну комбінацію ви сплачуєте 360 гривень за послугу бронювання та 10 гривень 80 копійок за кожен день бронювання. Ви маєте можливість забронювати їх аж на 10 днів, тобто протягом цього часу звертаєтеся до сервісного центру та присвоюєте обрану вами комбінацію на власний транспортний засіб. Що стосується платних номерних знаків, то і вони коливаються в ціновій категорії від 4800 гривень до 36 тисяч гривень. Нині на Закарпатті функціонує 7 територіальних сервісних центрів МВС у найбільших містах області. Можливість бронювання номерних знаків уже доступна у кожному з них.